Розв'яжемо рівняння з діленням. 38 поділити на x дорівнює 19. У нас невідоме дільник. Для того, щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку. Запишемо x дорівнює 38 поділити на 19. Це ділення на вміщення. Порахуємо, скільки разів число 19 може вміститися в 38. 19 і 19 – це 38, тобто 2 рази. Х дорівнює 2. Виконаємо перевірку. 38 поділимо на 2. Тридцять вісім розкладемо на суму зручних доданків. Ми ділимо на 2, тому розкладемо на 20 і 18. 20 поділити на 2 буде 10. 18 поділити на 2 вийде 9. 10 плюс 9 – 19. Дев'ятнадцять дорівнює 19. Значить, 38 поділити на 2 дорівнює 19. Ми правильно знайшли корінь рівняння. Наступне рівняння. Х поділити на 4 дорівнює 72. В нашому рівнянні невідоме ділене. Для того, щоб знайти ділене, потрібно перемножити частку і дільник. Сімдесят два помножити на 4. 7 помножити на 4 буде 28. 70 помножити на 4 буде 280. 2 помножити на 4 буде 8. 280 плюс 8 вийде 288. Підставимо знайдене значення х для перевірки. 288 поділимо на 4. 288 – це 28 десятків і 8 одиниць. 28 десятків поділити на 4 буде 7 десятків або 70. 8 поділити на 4 буде 2. 70 плюс 2 вийде 72. Між рівними числами поставимо знак «дорівнює». Між виразом і значенням теж поставимо знак «дорівнює». Ми правильно знайшли корінь рівняння.